Отримувати більше, ніж по 100 центнерів з гектара пшениці та кукурудзи, понад 40 ріпаку, понад 35 центнерів з гектара соняшнику – все це не теорія, а практика, завдяки інноваційній селекції «Лімагрейн». 10 років компанія успішно працює в Україні, забезпечуючи аграріїв високоврожайними, адаптованими до різних кліматичних зон, сортами та гібридами польових та овочевих культур. Кожного року «Лімагрейн» збирає своїх сьогоднішніх і завтрашніх партнерів на днях поля. А з нагоди ювілею всі заходи протягом 2018 року проходять під гаслом «Насіння під будь-яким кутом». 19 червня на базі фермерського господарства «Одарочка» Вінницького району відбулася агроплатформа «Лімагрейн». Вона не тільки зібрала разом сільгоспвиробників та спеціалістів «Лімагрейн», а й передбачала насичену науково-практичну програму. Вже з раннього ранку організатори зустрічали гостей. Дивіться, які козаки красиві працюють в компанії. Все знають, все вміють, кругом допоможуть. Зареєструвавшись, аграрії оглядають демо-ділянки, на яких представлено десятки сортів та гібридів сільськогосподарських культур. Не залишаю без уваги жодний захід, який в них проходить, тому що це чисто насіннєва компанія. І в нашому господарстві це компанія номер один. Посівного матеріалу, гібридів кукурузи, соняшнику, озимого ріпаку, сьогодні маємо зернову групу вже по «Лімагрейну». Скажімо так, підсіли ми конкретно на ній, бо вона цього заслуговує. Я дякую фірмі «Лімагрейн» за їхню підтримку, за їхню порядність, людяність. Андрій Галіцький – юний хлібороб. З папою приїхав подивитися на пшеницю і кукурузу. Поцікавитись, які нові сорти, які засоби захисту, що до чого, як вирощувати. Компанія досить солідна. Серйозно займається. Радісно зустрічає гостей господар цього поля Юрій Щетинін. Його фермерське господарство – одне з перших, які почали співпрацювати з «Лімагрейн». Вінниччина потерпає від посухи, потерпає від нестачі вологи. Сорта і гібриди, які сухостійкі, дають прибавку врожаю. Таким ярким, ефектним таким показником є гібрид кукурузи «Адивей». Поспіль вже 3 роки, він дає стабільний врожай більше за 100 центнерів, незалежно від того, яка забезпеченість вологою. Пшениця за 9 тонн ми на круг маємо, соняшник 4,8, 5,2 тонни. В цьому році перший раз аудит, сорт гороху ми посіяли, бо ми переходимо на горохову напрямок. Зменшуємо посіви сої. В випробувальних ділянках він дає до 7 тонн. Який відсоток «Лімагрейн» у вас? Майже 90. 90% загальної насіннєвої групи використовуємо «Лімагрейнівську». Аграрії діляться на невеликі групи і разом з фахівцями «Лімагрейн» вирушають на огляд сортів та гібридів. Їх настільки широкий вибір, що кожне господарство може підібрати такі, які саме за його умов дадуть найкращий результат. Товариство «Генетик» кукурудзу, ріпак і пшеницю вирощує бренду «ЛГ». Ведемо переговори про закупку насіння вже на слідуючий рік. Ось іменно по цих сортах нових, які вже ми побачили, які ми вже практикували, є гібриди, що ріпаку, що кукурудзи, які йдуть на рівні самих кращих сортів світу. Ось. І сорти пшениці також ми, ну скажімо так, десь половина з посівів нашого господарства – це є сорти іменно фірми «Лімагрейн». Кукурузці по пшеничці, які врожаї отримуєте? Ну, пшеничка десь так в середньому 9-10, кукурудза в середньому 10-12. Керівник сектору центрально-західного регіону компанії «Лімагрейн» Микола Романенко розповідає про особливості сортів пшениці. Колонія дуже гарно доповнюється сортом мескал, ну, зокрема по натурі зерна, по масі тисячі зерен. Сорт «Аркеус» – улюбленець пекарів. Дуже м'яка консистенція ендосперму. От, і можна запрограмувати, легко програмується і досягається отой необхідне співвідношення між білком і між крохмалом. От, і таким чином в Європі зерно, мука з такого сорту користується великою популярністю у виробників кондитерських хлібобуличних виробів. Немирівське КХП, коли я привіз зразок, то вони не могли надивуватися, що лаборантка розтягнула цю клейковину на метр і
і вона не лопнула, не тріснула. Сорт «Алтіго» – справжня знахідка для господарств південної частини України. Він рано дозріває і має хороші хлібопекарські якості. Пшениці «Дагмар» і «Етела» – зиму та посухостійкі. А сорт «Авеню» – ультраранній. Він дозріває одночасно з озимим ячменем. Це дуже хороший попередник для ріпака. Якщо потрібно якісно підготовити ґрунт, накопичити вологу під ріпак, скажімо, в таких зонах, де це є проблема, цей сорт якраз і виручає. Щодо показників урожайності, то рекордсменами залишаються «Мескал», «Нордіка» та «Колонія». Ми цю пшеничку вирощуємо вже 3 роки, і ця пшеничка менше, ніж 9 тонн нас не давала. І 10 тонн, і 10,5. І тому нас цікавить ця селекція, і ми хотіли б далі придбати поновлені сорти пшениці. Важливо, що люди не стоять на місці, розвиваються і щось впроваджують нове, яке цікаве сьогодні виробникам і, скажімо, таким хлопцям, як ми, які приходять на поле і от стоїть така нива, яка радує око, яка радує карман. Унікальними властивостями наділені сорти озимого ячменю «Лімагрейн». В Європі, можна сказати, компанія входить в топ-5 з ячменів. Компанія «Лімагрейн» виробляють пивоварні. Більше 60%, наприклад, з пива виробляють з лімагрейновських ячменів. «Лімагрейн» спеціалізується на ячменях і робить все для того, щоб отримати максимальний прибуток. Тобто не просто там високу урожайність, а й в той же час, щоб були і вирішились проблеми з хворобами, або певні там якісь смакові якості. Сорт «Овертюр» неспроста збирав біля себе багато аграріїв. В Європі от використовують його на віскі. Це, я думаю, цим може він і запам'ятатися. А він непогано себе показав в екологічних випробуваннях України. А досить має високий потенціал урожайності, хорошу стійкість до хвороб. Горох бренду ЛГ з кожним роком завойовує серця все більшої кількості господарників. Він завжди виправдовує їхні сподівання, навіть тоді, коли погодні умови для його розвитку не оптимальні. Два із них, Аудіт і Авенгер, являються горохами серед пізньої групи стиглості, але вони мають період цвітіння так, як в ранньостиглих. Тобто вони встигають опилитися і налити зерно до жорсткої засухи, яка в нас зазвичай буває в червні місяці. Тобто на сьогоднішній день, на 19 червня, горох уже повністю випевнений і проходить період достигання. В цьому переваги наших горохів, і також у нас ще появився новий сорт «Боксер», який вже є ранньостиглим. На даній ділянці ми можемо побачити, що сорт «Боксер» має на 2 стрічка більше проти Аудіта і Авенгера, хоча на Авенгері і на Аудіті зараз є продуктивних 10-12 стрічків по 5 зернин у кожному, тобто урожайність стоїть десь порядка 5 тонн з гектара. На «Боксері» на 2 стрічки більше, тобто я думаю, що десь 5,5 до 6 тонн з гектара на «Боксері» можна отримати в цьому році. Незважаючи на те, що за період вегетації з 1 квітня по вчорашній день, ну, якщо не брати до уваги вчорашній дощ, то тут випало всього-навсього 110 мм опадів. Ріпаки – то особлива гордість команди «Лімагрейн». За декілька років присутності гібридів ЛГ на ринку України вони зуміли завоювати високий авторитет серед агровиробників. За 3 роки настільки стали популярні гібриди компанії «Лімагрейн», що вже 2 роки поспіль в нас на одного дистриб'ютора припадає десь до 2000 дефіцит мішків ріпаку, ну саме насіння. Гібрид «Артога» стабільний і не підведе нікого, незалежно від того, за якими технологіями працює господарство. Цей гібрид дуже сильно підходить під ранні терміни посіву, він рівномірно розвивається в осінній період, в нього немає переростання, що якщо дуже такий негативний є наслідок, це витягування кореневої шийки, тобто перед зимою, що якби потім спричиняє гіршу перезимівлю. Цей гібрид такого не допускає, він оптимально розвивається перед зимою і має одну з найкращих стійкості до перезимівлі. Гібрид «Арсенал» має швидкий стартовий ріст, тому пізні терміни сівби йому до вподоби. Підходить для таких фермерів, які знають, як вирощувати ріпаки, які, може, вже не один рік мають досвід у вирощуванні ріпаків, які мають відповідну техніку, технології і так далі. Цей гібрид здатен забезпечити максимальні показники по врожайності. Як і «Арсенал», нещодавно з'явився гібрид «Олександр», але господарники вже встигли оцінити його стійкість до хвороб і до розтріскування. Гібрид «Олександр» підходить для господарств, які, в принципі, тільки починають займатися ріпаками. Він
дуже пластичний, пробачає багато помилок, так і в інтенсивних умовах він здатен показати досить високі врожаї і, в принципі, задовольнити навіть дуже вибагливих фермерів в плані врожайності. Під час агроплатформи «Лімагрейн» аграрії могли отримати відповіді на свої запитання із вуст закордонних фахівців. Добрий день! Добрий день! Я радий вітати всіх на цьому чудовому зібранні. Я приємно вражений цим заходом. «Лімагрейн» хоч і молода компанія, але дуже успішна. І фермерам подобається те, що продукти добре пристосовані до нестійких умов. Ми знаємо, що треба фермерам в різних частинах Європи. Я переконаний, що в майбутньому фермери ще більше захоплюватимуться гібридами «Лімагрейн». І я кажу, йдімо далі разом, працюймо разом і будьмо успішними разом. Поряд із ріпаками демо ділянки гібридів кукурудзи. Гібриди з п'ятизначною нумерацією, пояснюють спеціалісти, це новітня генетика. Зараз ми стоїмо біля гібрида 30352. Особисто я його досить довго чекав. Мені було цікаво гібрид ФАО 350. Не тільки мені, а й господарством, щоб він досить хорошо підходив для монокультури. Мав гарну стійкість до хвороб, летюча, пухирчата сашка, гарна стійкість до полягання, скажімо, фузаріоз і так далі. Даний, і в той же час, щоб він підходив для інтенсивних умов випробування, вирощування. Для інтенсивних умов це просто, ну, в Україні це цікаво. Люди хочуть отримати 15, 17, 18 тонн. Ну, в умовах, якщо склалися хороші для вирощування кукурудзи. І саме ЛГ-30352 дає цю можливість. Він дає можливість використати її як по монокультурі, так і дає можливість використати його в інтенсивних умовах і отримати результат. Дуже хороший результат. Багато років назад славнозвісний Адивей. Ніхто відразу не вірив, але на сьогоднішній день він топ в продажах. Я думаю, цей гібрид може його наслідувати. Попри нестачу вологи, всі гібриди демонструють види на багатий урожай. Якщо взяти на сьогоднішню дату, яка кукуруза, то це дуже хорошо. Хороший розвиток, я думаю, що за 10 тонн тут буде. «Лімагрейн» – це компанія, створена фермерами для фермерів. Тому її спеціалістам добре відомі потреби сьогоднішніх господарів. І агроплатформа «Лімагрейн» покликана їх ще більше об'єднати задля обговорення всіх можливих запитань, пов'язаних із вирощуванням культур. Ми ледь не єдина компанія в світі, глобальна компанія, яка залишається чисто насінневою. Але, як кажуть маркетологи, економіка стає економікою досвіду. І цій економіці дуже важливий саме обмін досвідом і обмін емоціями, які викликає продукт в клієнта. А це можливо тоді, коли клієнт отримує не тільки сам продукт як такий, а отримує якісь ще додаткові сервіси, які, можливо, навіть він і не очікував отримувати, але, ну, це є, для нього є приємним бонусом. В нас досить потужно зростає сегмент діджитал пропозицій, діджитал сервісів. Це і Easy VR проєкт по точному висіву зі змінною нормою. Це і проєкт Гідранео, який розвивається вже четвертий рік поспіль. Це проєкт Санео, який не має відношення до точного землеробства, але він найкращим чином задовольняє потреби наших фермерів в вирощуванні соняшника з максимально можливим потенціалом врожайності і стійкістю до вовчку, що абсолютно актуально для Сходу і Півдня України. Аграрії попри спеку довго оглядали сорти та гібриди, розповідали про свої досягнення та проблеми. Гарні враження, значить, високий рівень організації, багато так цікаво є для себе, що взяти, так що ми задоволені тим, що сьогодні маємо можливість тут бути. Для нас цікаві їхні кукурузи, які, значить, іменно найкраще давали результати на цілості для тваринництва. Тепер ми бачимо, що вони, значить, у наших складних умовах Півдня, вони, значить, досить себе, скажімо так, хорошо показують, як для використання на зерно. Сіємо гібрид Джоді, значить, про який дуже хороше враження. Сіємо також пшеницю, лімагрейнівську колонію, сіємо, значить, ячмінь, пасо. Радили всі посіви, гарні посіви. Гарно, приємно дивитися. Радісно ми сьогодні побачити такі поля. Гарно. Селекція «Лімагрейн» що дає господарник? Якість насіння. Гарантоване агрономічне обстеження, допомога, вибір засобів захисту рослин. Оце все ми маємо в «Лімагрейні». Ну і результат, напевно? Ну, результат, само собою. Ячмінь до цих герлах, вони це ми брали в них. О, і він у нас непогані показники, десь до 8 тонн з гектара. І що вас сьогодні вразило? Ну, сорта пшениці багато, ячменів багато, так «Лімагрейн» предоставляє. Ну, є що подивитися і що собі взяти на замітку.
Так, в общем, все дуже хорошо, все розсвітлюється, пояснюється, розказують. І є вибір сортів. Охоче працюють із Лімагрейн і її дистриб'ютори. Це один із ключових поставщиків наших партнерів по насінню. Гарно продаються їхні продукти, легко продавати, і товаровиробники завжди мають від цього результат. Хто хоч раз спробував насіння Лімагрейн, завжди його докупувати. Лімагрейн не просто потужна насіннєва компанія, вона надійний партнер аграрія. І її спеціалісти знають, що потрібно кожному господарству для отримання максимального економічного результату. Ми злітаємо, скажімо, досягнемо великі результати по урожайностях. Ціни з кожним роком, так вони досить відрізняються, вони також мають такий скачкоподібний характер. Турбулентність така, да? Тобто волатильність досить велика на ринку є. Що аграрій може контролювати на сьогоднішній день? Може контролювати, що вирощувати, як вирощувати, за якою технологією, тобто який гібрид обирати. У нас є їм що показати, у нас є чим поділитися, і я впевнений, що кожен із аграріїв, які присутні сьогоднішній день на цьому полі, вони знайдуть для себе відповідь на запитання. У 10-й рік своєї роботи в Україні Лімагрейн набирає нових обертів свого розвитку, не просто виводячи на ринок нові, все прогресивніші сорти і гібриди, а й допомагаючи аграріям консультаціями. Адже Лімагрейн – це згуртована команда спеціально підготовлених фахівців. Ми починали з досить практично з офісу, да, це був представницький офіс, де починали з 3 людей, і поступово він розвивався. Ми почали з створення, тобто, да, регіональної команди, і на той час у нас був один регіональний представник, це був Микола Максимович, який створив це чудовий, да, тобто, агроплатформу, де ми зараз знаходимося. І з кожним роком ми стрімко росли. Ми росли 30-40% кожного року. І на сьогоднішній день ми вже досягли досить значних, тобто, да, результатів. І що саме головне, ми бачимо, що ми ще не досягли свого якогось максимально можливого розвитку. Ми і надалі будемо продовжувати стрімко розвиватися. Побажання, перш за все, я хотів би, щоб ми всі говоримо багато за потенціал України. Все ж таки, я хочу, щоб ми реалізували цей потенціал України і, скажімо, перейшли до нового витку розвитку, це до збільшення переробки, я так вважаю, тобто на території України, це створення нових робочих місць. І, безумовно, це все надасть цій всій продукції, яка росте на українських полях, додану вартість. Звичайно, це збільшить ВВП, це збільшить надходження в державу податками. Ну і, безумовно, тобто це будуть дороги, це буде інфраструктура і це буде розквіт, я вважаю, так, в цілому держави України. Тому хочеться побажати тільки одного розвитку, не зупинятися, йти вперед. Агроплатформа «Лімагрейн» – це новий погляд на звичні речі в аграрній сфері. Обговорюючи проблематику ведення аграрного бізнесу, обмінюючись досвідом, аграрії знаходять для себе те, що шукали, а інколи навіть те, в існування чого не могли повірити раніше. Тож будьте в курсі сучасного, відвідуючи заходи компанії «Лімагрейн».